Ти заграй трембіто та на всі Карпати ми сьогодні разом будем святкувати, бо усі ми тут єдині в Закарпатськім краї, як в одній родині живемо й співаєм. І від всіх народів, що живуть в Карпатах, фестиваль для тебе, Україно, мати. Доброго дня, мукачівська родино!
Щирі вітання гостям нашого фестивалю. Ми раді нашій зустрічі знову. Отож, ми розпочинаємо другий день святкування 10-го ювілейного Мукачівського міського фестивалю національних культур в родині єдиній. Сьогодні всі християни відзначають одне з найбільших свят у році – зіслання Святого Духу, Зелена неділя. То щиро вітаємо вас з цим прекрасним святом і бажаємо вам лише добра, здоров'я, щастя, миру і благодаті. Ми раді вітати серед присутніх гостей депутата Закарпатської обласної ради Золтана Золтановича Ленділа. Вчора в стінах цього загадкового замку Паланок лунали українські, німецькі, угорські, російські та чеські народні пісні. Бурхливі оплески зривали колоритні народні танці та лунала весела, запальна народна музика. Сьогоднішній день обіцяє бути не менш насиченим, адже наш ювілейний фестиваль об'єднує в родинному, дружньому колі представників національних меншин міста та гостей фестивалю. Отож, вітаємо їх оплесками. Громадська організація «Русинський край», Мукачівське міське науково-культурологічне товариство імені Олександра Духновича, колективи, які приїхали до нас з міста побратиму Кішвард, Угорщина, Мукачівське міське національно-культурне єврейське товариство «Шалом», ансамбль циганської пісні та романсу «Душа» і колектив, який приїхав до нас з міста побратиму Гуменне, Словакія. Бурхливі оплески для них. Нашу святкову концертну програму другого дня 10-го ювілейного фестивалю національних меншин в родині єдиній розпочали представники громадської організації «Русинський край», голова Микола Бобинець, а саме фольк-банда «Фатьови», які продовжують дарувати нам свою колоритну музику. Тож зустрічайте фольк-банда «Фатьови». Доброго дня, шановні гості цього фестивалю. Вас вітає гурт «Фатьови». І зараз ми заспіваємо вам самі кращі співанки з Закарпаття, які тут всі знають, а розпочнемо, та як кожна гостина починається з вина, та думаю, що й фестиваль годиться розпочати із такої теми. Пісня про вино, а й вино, вино, вино червоноє. Поїхали! Vino, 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 vino,
і йдемо далі. Дуже поширена співанка Іванку Іванку, оскільки Іван це саме поширене ім'я на Закарпатті. Пішла б до тебе, взяла вода лавку. Лавочка тоненька, вода студененька, а я молоденька. Годнася в ломики, жаль місця втомити. А ми знаємо, що Іванко нікуди не ходить без Марічки, тому у нас є співанка про Марічку. Марічко Чичері, поїхали. Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши мій кучері, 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 розчеши мій кучері, кучері, кучері. Я вам тобі чесала, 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 ой, ти мамка не знала, не знала, не знала, якби мамка не знала, не знала, не знала. Мамка буде дивитись, дивитись, ой, дивитись, я ся буду ганьбити, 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 я ся буду ганьбити, ганьбити, ганьбити. Ой, Марічко, люблю тя, люблю тя, люблю тя, заріж мені когутя, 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 заріж мені когутя, когутя, когутя. А як когут запіє, запіє, ой, запіє, вставай, гори, Маріє, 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 вставай, гори, Маріє, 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 гоп! Закарпаття – то є інтернаціональний край, де зібралося багато народів, і тому кожен народ укладував щось своє, і зато закарпатська культура, вона така одна, цікава всім ближнім народам. І тому хочемо вам представити етнічний закарпатський танець Аркан Волошин, чисто чоловічий у нашій інтерпретації. Просимо.